Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в районі Бахмута? З огляду на зведення і повідомлення, росіяни намагаються пробитися на захід, ймовірно, до Часового Яру. І разом з тим ситуація, як повідомляють, вона динамічна. А що відбувається? Дійсно, ми постійно бачимо завдяки очам небі переміщення, певні ротаційні дії, певні накопичення або переміщення військ супротивника. Противник не на мить не припиняє обстрілів вже багато місяців на східному напрямку, на напрямку, де ми виконуємо наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж». Тривають і обстріли. Ворог має перевагу в кількості боєприпасів, в кількості гармат, в кількості стволів, до цієї, якими фактично бомбардує тили, бомбардує колись мирні міста, населені пункти. І коли ми кажемо Бахмут, ми маємо на увазі великий східний напрямок в декілька десятків кілометрів і північніше, і південніше самого міста Бахмута. Це фактично ворог тисне по всій лінії фронту малими групами пробує просуватися. Тобто ми чітко маємо говорити і Куп'янськ, і від Кремінної в сторону Лимана ворог. І дуже важка ситуація вже котрий місяць, котрий тиждень під Білогорівкою. І ворог продовжує тиснути в напрямку від Веселого до Виївки. І від фактично від Солідару, від колись жвавого мальовничого міста Солідара, який зруйнований вщент ще більше ніж рік назад. І надзвичайно важка ситуація під Богданівкою, Іванівське. Ворог пробує так само просуватися позиційно на Часів Яр. І так само ворог намагається відбити звільнені території, нами звільнені нашими побратимами сил оборони під Кліщівкою. І тактика ворога полягає в тому, що він намагається хоч десь в якомусь місці знайти хоч якесь слабе місце, йому це не вдається, ініціатива лишається за силами оборони. Щодня сили оборони в цих маленьких населених пунктах фактично бої ведуться за кожну посадку, навіть не за сотні метрів, а за десятки метрів окопів. І в цих окопах, по всій цій лінії фронту в декілька десятків кілометрів східного напрямку тривають щоденні, щогодинні бої. І тактика ворога хоч і малими групами пробувати просуватися в багатьох місцях одночасно, але вони для цього просування то в один день, то в інший день концентрують величезні вогневі потужності, якими фактично бомбардують тили. Ворог намагається коригувати свою артилерію так само під коптери. І попри те, що у ворога перевага в боєприпасах, вони прекрасно розуміють, що все ж таки радянська артилерія не є така точна, як є західна, як артилерія, яку дають нам західні партнери. І саме тому, хоч у нас і менше боєприпасів, але ми чітко розуміємо, як підрозділи артилерії 4-ї бригади, що наш пріоритет – це контрбатарейна боротьба для того, щоб якомога швидше виявити, якомога швидше знешкодити, відпрацювати на контрбатарейну боротьбу. Ворожі гармати – це є там один з пріоритетів. І другий пріоритет – це оці от малі групи ворога, які доволі часто з прикриттям бронетехніки, з прикриттям танків, інколи без прикриття бронетехніки і танків, намагаючись скритно, намагаються потрапити на нульові позиції, певним чином накопичитися групи від 4, від 5, можливо, групи в декілька по 10 людей, якими пробують група штурму, група закріплення, група резерву, група евакуації. І все залежить від підрозділу, який ті чи інші задачі виконує. Якусь там системність відслідкувати в діях ворога доволі складно. Але загалом тенденція така, що ворог вибрав тактику максимального тиску з тими засобами, що у нього є. І вони активно використовують і активно тиснуть, в тому числі і засобами БПЛА, засобами ударними дронами, ударними FPV-дронами, ланцетами. Доволі часто, на жаль, використовують і керовані авіабомби. Хоча тут ми вітаємо зусилля наших побратимів з ПВО, які кілька тижнів підряд знищують літаки сушки. І ми вітаємо, знову ж таки, побратимів, які борються РЕБ, які борються з ворожими FPV-дронами. Пане Володимире, я би хотів уточнити, ми подали зараз QR-код на екрані, і я думаю, я впевнений, що наші глядачі зараз будуть допомагати вашій бригаді. Буквально два слова. Що це за дрон, на який ви збираєте? У нас велике прохання оперативно зібрати на один коптер, там лишилося
певна частина збору для того, для нас, як для підрозділів артилерії, очі в небі – це можливість шукати ворожі гармати, це можливість бачити постійно вороже накопичення, відпрацьовувати, ну ж таки, набагато ефективніше відпрацьовувати ворога, коли він на підході, коли він намагається накопичуватися, коли він пробує висуватися, для того, щоб максимально забезпечити прикриття наших героїв, наших солдат, наших піхотинців, гранатометників, кулеметників, снайперів, для того, щоб ворог не встиг накопичитися. Усі ці пересування, всі ці ротації ворога ми щодня бачимо, ми щодня відпрацьовуємо і на сторінках нашої бригади, на сторінках артилерії можна регулярно бачити, як щодня знищуються ворожі цілі і працюють всі підрозділи. І гранатометники, мінометники і кулеметники, і доволі фахово працюють наші пілоти ударних БПЛА. І фактично вся бригада, та й в принципі всі сили оборони на напрямку, де ми виконуємо задачі, роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати ворогів. Угу. Пане Володимире, і ще одне питання. Хочу перевірити, от просто це питання до вас як до артилериста. Олександр Карпюк, це відомий волонтер, він у вівторок на своїй сторінці у Фейсбук написав повідомлення. Цитую, є особисте відчуття, що снаряди нарешті з'явилися. Чи правда це? Чи це просто відчуття? Я не можу казати про те, скільки снарядів, але в будь-якому випадку не втомлююсь казати, достатньо снарядів це тільки тоді, коли вони лежать на складі, лежать десь заховані і немає цілей, немає ворогів, по кому з цими снарядами стріляти. Поки є, ми бачимо орків, поки вони на відстані в кілометр, в 2, 3, 5, 10 і більше, куди ми можемо побачити, куди ми можемо діставати. І, в принципі, тут треба вкотре завдячувати західним партнерам, які надають нам далекобійну західну артилерію, високоточну західну артилерію, то, відповідно, снарядів буде вважатися недостатньо. І, на жаль, повторюсь, у ворога є перевага в артилерії, в кількості снарядів радянських старих систем. Фактично, навіть системи з 37-38 року, ті самі міномети, вони до сих пір використовуються, батальйони чи полковий міномет 37-38 років. І вже від цього новіші системи, вони, на жаль, використовуються. І ворог вибрав тактику, крім того, що рясно посипати боєприпасами, для того, щоб фактично бомбардувати неприцільно, вони намагаються все ж таки працювати під коригування для того, щоб бачити кожен свій розрив. Пане Володимире, я вам дуже дякую. По-перше, в мене для вас хороша новина. Ми вже зібрали, тобто ви вже зібрали необхідну суму на дрони завдяки нашим глядачам. Люди, ви круті. Дякую вам. Дякую. Пане Володимире, я дякую вам і вашим побратимам за захист, за вашу роботу. Це Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж», для яких, нагадаю, ви щойно зібрали на такий необхідний дрон. Дякую вам і дякуємо глядачам.